У Демидівській школі-ліцеї вже до 1 жовтня проведуть капітальний ремонт системи опалення. Проплатити роботи загальною вартістю понад 400 тисяч гривень стало можливим завдяки ініціативі місцевої громадської організації. Її активісти підготували проект, який грантодавці погодили співфінансувати. 80% коштів виділив Європейський Союз спільно з програмою розвитку ООН, а решту знайшли у місцевих бюджетах. Ми отримали дуже хорошу підтримку селищної ради, так, вона фінансує нас у розмірі 60 тисяч, районна влада також долучається 61 тисячу і обласний бюджет долучає до нашого проєкту 31 тисячу гривень. Співпраця влади і людей – ось до чого заохочують українців іноземні донори. Але все ж основна відповідальність лежить на активній громаді, яка має проблему, знає, як її вирішити і шукає для цього можливість. Найбільше, що ми можемо зробити, це навчити громадські організації діяти. Це не кошти, це не інвестиції, а це саме те, як їх навчити з цими коштами діяти, подавати звіти, подавати самі проекти, розробляти самі проекти. Спочатку 2014 року на Рівненщині успішно підготували і знайшли фінансування для 32 таких мікропроектів. Беззаперечний лідер у виконанні програми «Місцевий розвиток спрямований на громаду» – Дубенський район. Тамтешнє населення потрохи звикає довіряти подібним ініціативам. Кажуть, що гроші здамо, гроші вкрадуть, знову вдурять, а ми здамо, а нічого не буде, в мене дітей нема. Ну, дуже важко, але в процесі оцих зібрань нас так підганяли трошки, що ви от збираєте громаду, розказуєте. Ми кожен раз збираємо, розказуємо, протоколюємо, то все, і люди бачать, що ну, якось рухаємося. І отже нам, коли повідомили, що в Києві затверджена наша мікропроектна пропозиція, йде рух, ну, тоді вже майже повірили всі. Переважно проекти, які зацікавили донорів, стосуються енергоефективності, утилізації сміття, покращення якості води та забезпечення первинної медичної допомоги. Згідно з умовами програми, їх втілять у життя до кінця 2017 року. Ірина Михалевич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».